Дорогі вітання, час новин на телеканалі Віта. За подіями сьогоднішнього дня стежили наші репортери, теж повна картина вже за мить. Живі цілі і вже вдома. Міліція і діти, що спільного? Галас за розкладом. Допомагати родинам загиблих військових вирішили народні обранці. В першому читанні вони підтримали закон, яким обіцяють підвищити розмір мінімальної пенсії по втраті годувальника – з 1 до 2 прожиткових мінімумів. В цьому ж проєкті йдеться про те, що особи, яким такі пенсії вже призначені, матимуть право на їхній перерахунок. На щастя, вінницьким міліціонерам, які щойно повернулися зі сходу країни, новий закон не згодиться. Вони охороняли блокпости під Слов'янськом, дивом залишилися живі, потрапивши на одному з них під обстріл сепаратистів. Дома на героїв чекали рідні і чоловічі рукотискання начальників. Подробиці в матеріалі Лариси Бондар. Додому з гарячих точок без страт, живі та здорові 10 вінницьких міліціонерів повернулися зі сходу країни, де протягом місяця охороняли блокпости. Кажуть, найгарячішим видалося 24 травня. В цей день вінницькі правоохоронці заступили на чергування під Слов'янськом. Пост 3А, найближчий до міста, оточили та жорстко обстріляли сепаратисти. Коли почався обстріл, ми спрятались за бетонні бліндажі, що нас і спасло. Не було бетонних бліндажей, мабуть, було б трупів набагато більше. 99-та «Лада» – мовчазний свідок стрілянини. Вся в дірках, наче решето, але нападникам не дісталась. Вибирались, як могли, приїхали за нами допомога. Добре, що приїхала допомога. Приїхала допомога, і як би ми виїхали? На автомобілі їхали. На бронірованому. На одному бронірованому ми забрали свою. 99-ю. Окрім Слов'янська, вінницькі правоохоронці патрулювали в'їзди і до інших міст Донецької та Луганської областей. Перевіряли документи у водіїв, що проїжджали повз пункти оборони. Луганська, Донецька область, у них проблеми з правим сектором. І, значить, пішла інформація, що приїхав правий сектор, переодетий в гаїшників. Тобто на нас устроили таку маленьку охоту, прийшлося бігати полями, лісами. Тобто і нас екстрено через 5 днів. З області вбрали. Міліціонери кажуть, сил додавало відчуття, що дома чекають рідні. А ще місцеві жителі, які всіляко підтримували захисників. Місцеві жителі дуже сильно допомагали, дякую їм реально. Продукти питання, сигарети, вода. 32 градуса жара, в основному давали воду. Все отлично, тобто проблем нету. Від керівництва УМВС інспектори отримали грошові подяки за гідність та мужність, які не втратили у відповідальний момент. Виконали свій обов'язок нормально, честь не скулили, не підляли, не просилися. Тому я рахую, що все-таки в кожного мужика в житті випадає такі моменти, де треба подивитися, чи він дійсно мужик, і на що здатний, і що від нього можна очікувати. Тому ще раз спасіба. Тепер на героїв чекає пару днів заслуженого відпочинку. Після нього знову заступлять на чергування. Але цього разу вже на дорогах Вінниччини. Лариса Бондар, телеканал «Віта». Навчитися влучно стріляти, подружитися з чотирилапими правоохоронцями та відчути себе справжніми міліціянтами зможуть школярі, які відпочивають у дитячому таборі УМВС імені Юлії Рябчинської. Днями там розпочалась перша літня зміна про будні дітвори. Тетяна Орлова. Військово-патріотичні ігри, прийоми самозахисту, правила дорожнього руху, а ще поведінка у надзвичайних ситуаціях та зустріч з міліціонерами-кінологами. Все це чекає дітей у літньому оздоровчому таборі Міністерства внутрішніх справ. Фактично вже створені у вас свої загони, є якісь девізи, є назви, тобто вже фактично колективи маленькі є буквально за дому. Тому мені приємно це бачити і я від себе особисто, від цього нашого колективу вітаю вам з початком вашого такого і відпочинку, і періоду, коли ви наберетеся і сил, і багато чого нового взнаєте. Протягом першої зміни у таборі оздоровляться 150 дітей працівників міліції та учнів вінницьких шкіл. Не дивлячись на те, що відпочинок розпочався кілька днів тому, у дітей вражень вистачає. Ми ходили на лінійку, з дискотека і всі інші ігри, які ми тут виконували. Качелі, погода. За час літніх канікул табір УМВС імені Юлії Рябчинської планує оздоровити більше 500 вінницьких дітей. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування відпочиватимуть безкоштовно. Тетяна Орлова, телеканал «Віта».
І це ще не все, про що хотілося вам розповісти у другій частині випуску про таке. Культурна чистка. Старт дали. Міські перехрестя шуршають. Банкам затьмарили перспективи. Верховна Рада заборонила їм забирати житло за валютні кредити. Таке рішення підтримав 241 народний депутат, хоча і після тривалих суперечок. На переконання парламентарів, введення мораторію на відчуження майна убезпечить громадян в економічно нестабільний період. Він діятиме до того часу, доки в державі не з'явиться закон про реструктуризацію валютних кредитів. Тож банкам забороняється забирати в рахунок їх погашення житло площею до 140 квадратних метрів, але при цьому мораторій не поширюється на майно народних депутатів, суддів, прокурорів та держслужбовців першої-третьої категорії. Нагадаємо, тижнем раніше уряд пропонував перевести всі валютні кредити населення в гривневі за курсом 8,40, але фінансисти заявили, це призведе до обвалу банківської системи. Люстрація чи об'єктивна реальність? Після галузі охорони здоров'я керівництво регіону взялось за інші комунальні структури. Наразі – училища культури. Уже й конкурс оголосили на заміщення посад. Чи пакує чемодани нині працюючий директор училища імені Леонтовича, що думають його підопічні та які настрої влади, дізнавалась Ольга Сольвар. Сьогоднішній день у директора Вінницького училища культури імені Леонтовича Станіслава Городинського почався незвично із написання заяви на заміщення власної ж посади. Запевняє, не потрапив під люстраційну косу, просто вийшов термін контракту. Зараз оголошений конкурс. Люди, бажаючи стати директором, пишуть заяву на голову обласної ради Святка Сергія Михайловича. Вони там їх реєструють, ці заяви. Потім це до 10 числа. 11 числа голові обласної ради приносять на стіл ці заяви, він їх там реєструє і назначає день слухань. А у вас багато було слухань у житті? Ну, у нас кожен день тут слухання. Колектив училища – це понад 4 сотні студентів та 130 викладачів. Ось уже 10-й рік Станіслав Городинський дає їм раду. Що доведеться піти, не боїться, не приховує його крісло, не настільки то й зручне. Не уявляють нікого іншого у ньому і студенти з педагогами. Він нам як батько. Ніколи не було таких проблем. Що він завжди нам допомагає, за всіх хвилюється, як рідний, тому шкода, якщо знімлють. У нього дуже сильна енергетика, у нього дуже розвиті лідерські качества. Ну, я, мабуть, взагалі не представляю свою життя без нього в училищі, оскільки вся моя творча діяльність зв'язана виключно от з його. Училище культури імені Леонтовича не єдине в області, де проходить конкурс на директорську посаду. Така сама доля спіткала і Тульчинське. На цьому так звана чистка лав серед керівництва комунальних підприємств Вінниччини не завершиться. Її ініціатор, голова обласної ради Сергій Свідко, гарантує, кандидатури обговорюватимуть із громадою, як і у випадку з головними лікарями. В нас ще буде зараз низка обговорень кандидатур на призначення на вакантні посади головних лікарів районів, районних лікарень, десь в другій половині липня. Заяви бажаючих очолити колективи Вінницького та Тульчинського училищ культури приймають до 11 червня. Але поки що без аншлагу лежать лише дві – від нині діючих директорів. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта». У Вінниці заходилися розширювати перехрестя. Наразі одну смугу додають поряд зі Староміським мостом. Тож замість двох їх буде три. Комунальники кажуть, така транспортна розв'язка допоможе розвантажити частину вулиці 8 березня. Це не перше і не останнє перехрестя, яке впорядкують цьогоріч. Починають з тих, де найчастіше трапляються аварії. Подробиці у матеріалі далі. Микола Семенович живе поруч із Староміським мостом, тож за змінами на ньому спостерігає уважно. Каже, чекати транспорт на зупинці тут завжди було небезпечно, та й пішки не розминешся. Тропинка була тут така, вона десь 50 сантиметрів. Тропиночка, що далі йде, звідти встречається, звідти немає як розминутися. Ти на другому не мішайте. Тобто туди йде, то звідти йде. Так вважають і водії, які в годину пік вишуковуються в чергу на мосту і по хвилин 15 чекають на свій виїзд. Тут зупиняється маршрутний автобус, він завжди заважає. Я думаю, якщо розширять дорогу, це буде зручніше. Тут завжди пробки з Старого міста.
Заторів не буде, запевняють комунальники та даївці. Проїжджу частину розширяють на одну смугу, тепер їх буде три, кожна по 2 метри 25 сантиметрів. Автоінспектори кажуть, цього достатньо, аби збільшити пропускну здатність дороги і уникнути аварій. Тут буде повноцінні дві смуги руху. Ліва буде призначена виключно для повороту ліворуч, права буде для повороту праворуч і прямо. Робота на мосту кипить щодня, навіть у дощ. За тиждень шляховики мають впоратись. Тут вже перенесли електричний стовп, ще потрібно змістити світлофор. Він працюватиме за новим режимом. Зелений для пішоходів на ньому горітиме довше. В даний момент викопали котлован під асфальтіровку, корито викопали. Сьогодні будемо робити, встановлювати поребрик на підтротуарну доріжку шириною 1,50 м, а длиною 90 метрів. Карман для зупинки зробимо. Засипимо цілим щебнем. Два роки тому у Вінниці запрацювала програма розширення перехресть. Вона передбачає впорядкування найпроблемніших. На сьогоднішній день в місті Вінниці ми маємо три місця концентрації ДТП. Два ми маємо по вулиці Келицькій, це перехрестя Келицька 40-річчя, друга Келицька юності. І третє у нас місце концентрації ДТП – це Даніла Нічая, Островського, 50 років перемоги. Першим торік розвантажили перетин вулиць. Пирогова та Блока ще три планують тепер. Місту такі зміни обійдуться у 1 мільйон 225 тисяч гривень. Крім того, ми плануємо у пілотному проєкті зробити перехрестя 8 березня Московська, Тюмащука там перехрестя, на вулиці Фрунзе і Ленинградської там буде відведення невеличкі роботи, але вони там дуже необхідні зробити. І плануємо виїзд червоних партизан на Свердлово. У перспективі впорядкувати рух транспорту в мікрорайоні Академічний, там де Сабарівське коло, та розширити на одну смугу перехрестя вулиці 40-річчя Перемоги і Келицької. Останні реконструюють за гроші міста і інвесторів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Нічним порушникам спокою бій, цілодобовим закладам, на які поскаржаться вінничани, обмежуватимуть режим роботи. Таке рішення погодили депутати міськради, ухваливши програму «Сервіс по-вінницьки». До скількох працюватимуть, диктуватимуть не тільки магазинам, ресторанам та кафе, а й закладам сфери послуг і розваг. Особливо тим, що розташовані у житлових будинках. У нововведенні розбиралась Оксана Святенко. Зазвичай біля цього цілодобового магазину збираються гучніші компанії. Хоч колективних скарг в міліції немає, та не на камеру жителі мікрорайону зізнаються. Розігнати нічних порушників спокою здатен лише дощ. І таких місць у Вінниці чимало. Частенько скарги надходять і до мерії. Тож депутати вирішили покласти край нічним дебошам. Закладам обмежуватимуть режим роботи. Якщо, наприклад, працює цілодобовий магазин і є скарги від мешканців, які підкріплені відповідно зверненнями до правоохоронних органів, і мешканці не бажають, щоб цей магазин там, чи заклад торгівлі, чи громадського харчування працював цілодобово там, чи до 4-ї, чи до 3-ї години ранку. Вони вправі звернутися до нашого департаменту через прозорі офіси або через канцелярію для того, щоб ми винесли це питання і роботу цього закладу на раду підприємців. Ми запрошуємо відповідно скаржників, ми запрошуємо відповідно самого підприємця, і там абсолютно прозоро, абсолютно при засобах масової інформації, при всіх сторонах ми приймаємо рішення стосовно того, обмежувати або не обмежувати. Так само погоджувати режим роботи будуть і заклади сфери послуг, розваг, ресторани та кафе. Особливо ті, що розташовані у житлових будинках, як цей спортбар. Його адміністратор Василь Довгань запевняє, коли планували відкриття, врахували як інтереси відвідувачів, так і тих, хто мешкає поруч. Все ж таки житловий будинок, і ми хотіли зробити такий графік роботи, щоб не заважати людям, які тут проживають. І тому, я думаю, до 11-ї години це добре. Буває, там матчі продовжуються трошки більше, але ми не заважаємо. Погодження режиму роботи – процедура безкоштовна і займає не більше тижня. Всі питання вирішуються у прозорому офісі мерії. Це сьогодні практично декларативний метод, тобто не треба стояти в чергах, тобто необхідно тільки подати документи, декларації відповідно в прозорий офіс. І практично за 5 днів таке погодження будь-який підприємець отримає. Ми не ввели жодного додаткового документу. Єдине, що ми прописали там згідно сесії міської ради, прописали порядок зміни режиму роботи того чи іншого закладу.
Обов'язковими у закладах торгівлі та ресторанах тепер стали камери відеоспостереження та тривожні кнопки задля безпеки самих підприємців та відвідувачів їхніх закладів. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Музичний фестиваль «Канікули в місті» шукає своїх учасників. Виконавці найрізноманітніших музичних стилів виступатимуть впродовж липня на Майдані Незалежності. Фестиваль відбудеться в рамках проєкту «Мистецькі вихідні». Свої заявки музиканти мають до 20 червня передати до Департаменту культури міськради чи відправити на його електронну скриньку. Жодних вікових обмежень для талановитих і креативних музикантів в умовах фесту немає. Можуть взяти участь як і професійні музиканти, так і музиканти-аматори. Так у нас от попередні до Дня Європи брали участь як і гітаристи, як і інструментальні рок-гурти в різних музичних напрямках, стилях і жанрах. Є більш сильніші, фахові. Дуже приємно було відзначити, що навіть звучала авторська пісня від декількох гуртів, що було дуже приємно і відзначено, ці люди були відзначені нашим складом журі. Так що ми пропонуємо всім презентувати для наших вінничан свої таланти, свою майстерність і своє мистецтво. До речі, впродовж інтеркультурного літа, а це з 7 червня по 6 вересня, в місті відзначать дні бабусі і дідуся, літачків та корабликів. Більше того, відсвяткують день народження вінницького смайлика. І сьогодні у новинах крапка. Нагадую, переглянути їх можна в будь-який час на нашому сайті, адреса зараз на екрані. Залишається прогноз погоди і моє до побачення. 5 червня у Вінниці очікується мінливо-хмарна погода, невеликий дощ. Вночі та вранці туман, вітер східний 5-10 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 21, плюс 26.